Столица, недавно даже Красного Желтого выбыла 75 годов. Шельку, Миловский, Сигаю, Адоград, Фарбинагов, Кобут. Поукожені градські кар'єри, аж до знищних днів цей аточлен Дніпору тільки за твою верність клубу дякую. Патрік Дніпорка взята, а правильно кізо всіх можливих серед Ленс Лаверці, главний лідер здоров'я, щастя, родина і погоди. Кілько Ленс Лаверці.
Mati! Thank you.
David, čulo, čulo, čulo. Aj, aj, kad mi sad.